Працівники структурних підрозділів відділу культури взяли участь у навчанні з надзвичайних ситуацій, які організовані за підтримки ДСНС України в Черкаській області. Представники служби провели навчальні заходи, спрямовані на підвищення рівня обізнаності та готовності працівників до реагування у випадку надзвичайних ситуацій. Кожну пожежу на ранній стадії ми можемо ліквідувати, бо зазвичай, як стається, що із маленької пожежі по необізнаності людей, що робити, або вони спочатку починають відчиняти вікна, паніка, стрес, бігають, полум'я розгорається і виникає в результаті чого вже велика масштабна пожежа. Перш за все, ми повинні собі уявити, що пожежа – це такий трикутник горіння. Складається з кисню, джерела запалювання і матеріали горіння. Якщо із цього щось одного прибрати, пожежа саме ліквідується. Навчання складалося з двох блоків. Перший – теоретичний. Був присвячений основним правилам поведінки під час пожежі та принципам організації евакуації з приміщень. Працівники відділу культури отримали вичерпну інформацію щодо запобігання пожежам, необхідних дій у критичних ситуаціях та належного використання засобів пожежогасіння. Як потрібно себе вести, наприклад, якщо ми в задимленому приміщенні? Нам потрібно чим нижче, наприклад, якщо вже так трапилося, що ми, наприклад, в цьому приміщенні, нам потрібно опуститись чим ближче до підлоги. І на четвереньках ми повземо. Якщо ми, наприклад, в кофті, у нас під собою немає ні хустинки, нічого, нам потрібно зробити отак. Прикриваємо свої органи дихання. І другою рукою вже на помацьки ми пробуємо евакуюватися. Це так касається, наприклад, якщо там в музичних школах, хто старший, наприклад, викладач, ви повинні це запам'ятати. Повинен бути відпрацьований завжди алгоритм. Всі знають, що це, але мало хто знає, як ним користуватися. Це в нас вогнегасник порошковий, такий, скажімо, найбільш найпопулярніший в Україні. У нас є порошкові або вуглекислотні. Складається він, як ви бачите, корпус, сопло, важіль, манометр. І рукоятка, і важіль. Користуватись ним дуже просто, але є такі певні правила. Якщо ви ліквідовуєте пожежу в приміщенні, обов'язково, щоб оставалась одна людина, тому що він має таку властивість тучі. Він розлітається, цей порошок, там солі амонію, воно дуже шкідливе для наших органів дихання. Тобто, якщо ми надихаємося ним, ми будемо цілий день кашляти, очі будуть сльозитися, назмок таке. Потрібно, щоб хтось один, найвідповідальніший, швидко це все ліквідовував. А є вуглекислотний. Він трішки відрізняється. В нього тут конусоподібне і місто раструба такої шлангочки, там пластикове сопло. Багато хто розуміє, що ми беремо його і так можемо нажимати. Але в ніякому випадку не потрібно тримати за той пластик, тому що вуглекислота на виході мінус 70. Тобто ми можемо зразу собі зробити обмороження руки. Другий блок був практичним. Учасники навчання мали можливість застосувати отримані знання на практиці. Вони відпрацьовували методи користування вогнегасниками. Вогнегасник порошковий. Перед його використанням нам потрібно подивилися зовні, візуально. Немає ніде, ні тріщин, нічого. Дивимось тепер на манометр. Стрілка в нас на зеленому. Потім є така запобіжна чека. Вона виймається не тяжко. Ми її вийняли. Все. Підходимо з якої сторони? З навітряної. Наводимо на полум'я і пробуємо ліквідувати пожежу. Та натискайте. Ви наводите на низ, на пожежу. Уяву. Наведіть на поле, нажимайте. А як його, ритмічно чи просто нажимати? Ні, ви натискаєте і тримаєте. Представники ДСНС підкреслили важливість таких тренувань для підвищення безпеки як працівників, так і відвідувачів культурних установ. Знання та навички, здобуті під час цього заходу, допоможуть запобігти трагедіям і діяти впевнено у разі виникнення небезпеки. Я вам бажаю, щоб ніколи вам не довелось користуватися цими вогнегасниками, тільки щоб були у вас ці знання. Тому що знання лишніми не бувають. В принципі, безпека починається саме з нас.